Всім привіт на каналі Казуаравія. Сьогодні я хочу вам розказати трошечки про своє хобі, а саме про флайт-симулятори. І я розкажу, як я увійшов у цю тему і як ви можете увійти дуже просто, залетіти просто з ноги во флайт-симулятори. Якщо ви хочете політати, у вас є якесь навіть дуже маленьке бажання побачити світ, навіть у грі. І якщо у вас є бажання покормити мого кота, котрий зараз задовбує, але я його не кормлю, тому що він має кушати через годину, а не тоді, коли він просто хоче. Якщо у вас є комп'ютер, ви можете придбати просто джойстик, котрий коштує десь 1200 гривень, і придбати підписку на Game Pass за 200 гривень. Тобто у вас обійдеться 1500 гривень спробувати себе в симуляторі. Game Pass на комп'ютер можна придбати також на Xbox. І навіть якщо у вас немає комп'ютера, на якому ви можете пограти, або він слабенький, старенький, я зараз вам покажу отаку унікальну штуку. І це накид, котрий там спрятався. Це Xbox Series S, і вона беушна стоїть 6500 гривень. І саме коли вийшов Microsoft Flight Simulator 2020, я прикупив собі таку приставочку і прикупив до неї джойстик Руди за 100 доларів. Але я купив нову. Ви можете купити таку приставочку за 6500, купити Game Pass за 500 гривень на 3 місяці. Тут, крім Microsoft Flight Simulator, буде у вас в цьому Game Pass на Xbox ще купу там сотні ігр. Тобто за 3 місяці вона точно у вас не пропаде. А не подобається? Все, до побачення. Продав, купив собі цигарки і пішов далі бухати з друзями. Це, звісно, жарт. Звісно, задонатив або зробив якусь корисну справу. І також я розкажу про джойстики, про комп'ютери, як ви можете трошки вдосконалитись в цьому напрямку, якщо вам ця тема зайде. І також скажу наперед, що вам не треба усе це купувати, що ви тут бачите, для того, щоб полюбити авіацію, віртуальну авіацію. Можете навіть подивитись, я літав по Україні на стандартній Cessna 152, тоді гра ще була взагалі не оптимізована, але тим не менш в мене я отримав купу емоцій під час цих польотів. А якщо повернутися ще на кілька років назад, щодо до моєї історії захоплення симуляторами, все почалося з коронавіруса. У мене навіть є прикольне відео на каналі, коли я почав робити кокпіти. Я тоді ще грав, я тоді запустив кілька разів Microsoft Flight Simulator X, Prepar 3D, і саме з тих часів почалось моє захоплення. Тоді в мене комп'ютер був такий плужарний, там навіть не було відеокарти, але тим не менш воно працювало, і я получав захоплення, і коли почався коронавірус, ми всі знаємо, що реальна авіація тоді пішла на спад, ніхто навіть не очікував, що може бути гірше, але як ми знаємо, війна прийшла в нашу країну, тому зараз взагалі немає авіації, і ледь не єдиний спосіб якось долучитись до авіації – це політати у симуляторі. Тому я вважаю це дуже важливою справою. Розповісти вам щось цікаве, щоб ви не переживали, не хвилювались, що це дорого. Ну і основна тема, звісно, це скільки що коштує і що реально треба, а що на перших етапах взагалі не потрібна річ. Як ви бачите, у мене є джойстики самих різних рівнів. Оцей джойстик коштував 70 гривень на OLX, я його просто купив. Думав там з нього щось переробити джойстики, тому що, як ви бачите, я навіть дійшов до того, що я сам проєктую і збираю джойстики для декотрих літаків. І також в мене є суперпопулярний отакий набірчик TCA Airbus Edition. Ми сьогодні про нього поговоримо. І є самий дешевий джойстик типу Yoke, тобто типу штурвал. І це мій самий перший джойстик, на котрому я літав. 4 роки він мені вірою і правдою служив. І я придбав його беушним, рік його виробництва, там якийсь 2005 або ще якийсь. Тобто це така олдскульна штука, але вона досі продається в інтернеті. Тепер давайте, друзі, я зменшусь і перейду до своєї таблички, котру я тут для вас накидав. А якщо у вас є ноутбук, тоді зразу переходите от сюди, побачите тайм-коди в описі і шукайте там, якщо є комп, і там поїхала вся інформація для вас. А ми зараз кажемо про тих людей, котрі хочуть зірватись просто з нуля. Приставка Xbox Series S 6500 на OLX є. Далі треба придбати джойстик. Зверніть увагу, ось назва джойстика Thrustmaster T-Flight HOTAS. Треба саме One, тому що там є HOTAS X і вона не працює з Xbox'ом. І вам не треба сходу купляти гру, ви можете підписатися через Xbox, коли ви купите, там за якісь 100 гривень, здається, 2 тижні у вас пробні будуть, і потім по 200 гривень або 250 в місяць вам треба платити, щоб подовжувати цей Game Pass. Це такий сервіс від Xbox, де ви купляєте підписку на місяць, тобто вона обмежена, і отримуєте доступ до купи ігор. Тобто там не тільки Microsoft Flight Simulator, там сотні цікавих ігор.
і вам треба купити цю підписочку. Ну, я сюди порахував 500 гривень, тому що там вигідно, коли ви вперше купили Xbox, купити її на 2-3 місяці, бо там буде добра знижка. І так виходить, що за 9 тисяч гривень ви залітаєте у Flight Simulator і граєте на ньому десь на низьких, можливо, середніх настройках, якщо порівнювати з комп'ютером, що доволі вже непогано. І у вас є джойстик, до речі, він так розділяється напополам, і дуже зручно можна його поставити з правої сторони джойстик від себе, з лівої сторони оці руди. Непогано. Якщо ви хочете купити це новеньке, 17 тисяч, будь ласочка, покупайте. Це все одно дешевше, ніж купляти будь-який комп'ютер, або, ну можливо, якийсь беушний комп'ютер з відеокарткою. Давайте, дивіться, у мене ноутбучна зараз, у мене ось такий комп'ютер, я забігаючи наперед скажу, у мене ось такий комп'ютер Lenovo Legion, ну, приблизно такий, характеристики ті ж самі. 17 дюймів, так. Да. Він в мене тягне десь на середньо-високих настройках, але іноді підлагує. Тобто це такий, я думаю, мінімальний рівень, щоб вам реально гра сподобалась. І у неї відеокарта 3070, я вам рекомендую, якщо у вас комп'ютер, то десь не нижче на 3060 комп'ютерно орієнтуватись. Вартість цього ноутбука зараз новенького на розетці 51 500 гривень. Що порівнюючи з Xbox Series S за 6500, ну взагалі просто небо і земля. Далі, якщо у вас трошки більше коштів, або можливо у вас є Xbox Series X вдома, або S вже є, то ви можете трошки розкошелитися і придбати собі ось такий вже наборчик. Дивіться, як він класно виглядає, для польотів на Airbus. Тим паче, недавно додали непоганий Airbus, ну плюс-мінус непоганий Airbus від InnieBuild, стандартний в симулятор, тому вам буде чим зайнятися. Крім цього, там є A310, також гарний літачок Airbus, вам буде цікаво на ньому політати. За бажанням також ви можете докупити ще й педалі, тому що педалі виконуються рухи вліво-вправо на цьому джойстику. Зараз ви побачите відео-вставку, як це виглядає в реальності. Але щоб можна докупити педальки, щоб це виглядало набагато крутіше і реалістичніше. А якщо вам подобається Boeing, ви не хочете переходити на ПК або у вас є Xbox, то, будь ласка, дивіться, є ось такий набір, правда, він дуже дорогий. Це він десь 1020 гривень, напевно, коштувати буде. З умовами там доставок в Україну. Це прям копія джойстика від Boeing 787. Він також буде працювати і на Xbox. Ну і, звісно, Xbox Series X, там вже налаштування будуть не низькі, середні, там будуть середньо-високі налаштування у вас в симуляторі. Тобто, так, ви можете навіть потратити, покращити дешевий варіант без компа, і за 45 тисяч у вас буде топовий сетап для польотів в симуляторі. І це все ще дешевше, ніж купити комп'ютер з... Чисто це буде комп'ютер, котрий потягне на середніх високих настройках Flight Simulator 2020. Тобто, все ще це виглядає непогано. Але, звісно, 9 тисяч Xbox Series S – це просто такий entry-level, просто щоб, ну, супербюджетний левел, щоб не боятися, що треба щось, якісь космічні вкладення. І ще додам, що з цими Xbox'ами і Series S, і Series X працює звичайна USB-шна мишка і USB-шна клавіатура. Тому не переймайтесь, в ньому є три виходи USB, це для джойстика якраз підійде, для мишки і клавіатури. І це дуже важливо для Flight Simulator, тому що нам треба дивитись по кабіні, міняти вигляд на зовнішній, там дивитись всю красу нашої планети, а також нажимати всякі кнопочки, тумблери і все, що необхідно для безпечного польоту. Але з Xbox не так все круто, як може здаватись, тому що деякі аддони, джойстики, аеродроми та літаки в симуляторі, котрі вважаються найбільш топ-левелом, там Airbus від Phoenix якийсь, вони будуть недоступні, якщо ви граєте на Xbox. Також на Xbox не можна піратити, тобто туди ви не закачаєте якийсь десь взломаний літак або взломаний аеропорт. Але тим не менш PMDG 737, три сімерочки скоро вийдуть, також гарні одномоторні, двомоторні літаки від Just Flight, Concorde навіть, тобто дуже багато літаків та сценарії все одно будуть вам доступні. Але, звісно, тільки за гроші. Слід не забувати також, що в симуляторі присутні близько там 20 якихось стандартних літаків. Щоб увійти в симулятори, вам вистачить і стандартних літаків, котрі доступні вже в самому симуляторі, коли ви придбали або скачали його в геймпасі. Далі, погнали. Якщо у вас є комп'ютер, десь видяхує 3060, не задумуючись, заходьте на OLX, купуйте собі беушний цей джойстик Logitech Extreme 3D Pro, їх там купа навалом, вони там від 900 до 1500 гривень, або, щоб не заморачуватись, можете купити собі новенький ось такий от джойстик.
Ось так він виглядає. Тут є всі функції, що вам треба для того, щоб спробувати Microsoft Flight Simulator. Не сподобався, пішов нафіг. Ви можете також купити Game Pass на комп'ютер. Зараз я покажу картиночки, як це виглядає. Це підписка така ж сама, як на Xbox приставці. Також можна купити її на комп'ютер. Також беремо її на 3 місяці, не заморачуємося, в якісь інші ігри пограємо, якщо симулятор не сподобається. Але якщо хочете спробувати, то 2 тижні там щось за 30 гривень дається спробувати цей Game Pass. Далі, що у нас? Ви можете навіть купити в Steam, зараз 770 гривень стоїть в Steam, якщо ви впевнені, що вона вам сподобається, або ви вже бачили відоси. 770 гривень – це взагалі невелика ціна. Також є можливість купити в Xbox Store на комп'ютері, але він там коштує щось 2000 гривень, тому це, ну, забагато. Я не знаю, чому нема знижок в Microsoft Store, а є тільки в Steam, не знаю. Ну, факт залишається фактом, що Game Pass для entry-level набагато вигідніше. Далі ви пробуєте, літаєте в симуляторі на цьому джойстику. Ви розумієте, що це ваше, у вас є час політати. Можемо переходити до більш серйозних штук. І ось давайте я вам покажу на своєму прикладі. Політавши на ось такому джойстику, стандартному, звичайному, я вирішив, що мені подобається літати на Боїнгу і на General Aviation, тобто на невеличких літаків, типу там Барон, Цесна. І більшість з них використовують ось такий штурвал. Я зайшов і на той час, десь 3-4 роки тому, я купив цей джойстик на OLX за 80 баксів по тому курсу. Я вже не пам'ятаю, скільки це гривень було. Ну, десь 2800 гривень, здається, я його придбав. Я його потім тюнінгував, туди вставляв резиночки замість пружинок. Ну, в общем, непоганий джойстик, як entry level, бачите, тут ціна в нього навіть на eBay 152 бакси. І ціна на навіть зараз, я сьогодні дивився його на OLX, там його ціна цього джойстика, от бачите, я вам показую, собою все закрив. Ціна цього джойстика разом з педалями зараз 3500 гривень на OLX. Тобто є супер доступний варіант з педалями. Другий левел такий більш крутий, це знайти ось такий сетап за 400 баксів, або не сетап, можна педалі окремо десь від іншої компанії взяти, а купити ось цей Logitech G Pro Flight Sim Yoke, коротше, називається, від Logitech. Його вартість я порахував беушна від 3500. Ну, нову, я не знаю, де ви знайдете за таку ціну, але у нас вони в Україні тільки використані, і це без рахування педалей. Тобто тут можна сміло там поставити десятку саме за сет, котрий тут на картинці намальований. Ну, коротше, я вам рекомендую купляти оці джойстики беушними. Тому нема сенсу, вони не такі супер топ-левел, щоб купляти їх новими. Але що ми можемо рухатись далі, і що дуже цікаво, ви можете купити те ж саме, що і для Xbox. Тобто ось таку штуку купити для Airbus. Її вартість 11 тисяч для комп'ютера, ось цього наборчика. І 13500, здається, найдешевша ціна, це для Xbox. І якщо ви хочете поглибити свої відчуття польотів і докупити педальки. Але якщо вам залетів Боїнг, так як мені, і ви втомились від оцих таких, ну, ви відчуєте, що вони пластикові, вони не дуже приємні, то ви можете купити ось таку штуку, котра вже у неї такий вже суперхіт, прикольний, реально похоже відчуття на Боїнг. На філософію Боїнга, тобто це не такий просто джойстик, як ось десь пластик їздити із пластика. Тобто ви будете там відчувати тертя певне, ну не дуже приємно, я так скажу. А тут уже супер відчуття Боїнга, він теж пластиковий. До 20 тисяч гривень новий ви можете його спробувати десь у нас купити в такому наборчику саме з рудами. Або беушний я бачив за 9-10 тисяч, ну зараз я найдешевший на OLX знайшов 11 тисяч, сьогодні дивився. Це чисто джойстик без рудів. Я не знаю, в мене його не було, у нього дуже великий недолік, це тому, що він займає дуже багато місця. Він отакий огромний, громісткий. Тому мені це для мого компактного кокпіта не підійшло, і я придбав собі інший джойстик за 400 євро. Колись я зроблю огляд на нього, і я думаю, що я його все-таки продам, бо це дуже і дуже дорога річ. І далі такий супер хай-левел із джойстиків, якщо ви полюбляєте симулятори, і ви зрозуміли, що це ваше, це компанія Honeycomb, котра робить ось такий наборчик. У них вони, звісно, продаються окремо, і десь по 15-20 тисяч, може навіть 25, я бачив у нас ціни в Україні, вже коли їх привезли, стоїть одна така штука. Тобто це десь 500, більше ніж 500 баксів, да, десь 500 баксів стоїть одна ось така штука. Але це такий high-end, особливо цей тротил,
Він підходить для General Aviation, для Boeing, Airbus. В общем, тут є реверси, кнопочки, є флепс, шасі, є оце колесо тримування, шасі. В общем, все, що завгодно тут є, тому цей Honeycomb Bravo – це просто must-have, якщо ви вже зрозуміли, що симулятор – це ваш, і у вас там купа коштів. І ось такий джойстик. Загалом він виглядає так, що на ньому політати в General Aviation хочеться, але також він доволі непоганий. Ідеально, якщо вам подобається Boeing, і, звісно, вам треба мати ось такий штурвал від Thrustmaster, котрий я казав раніше, і Honeycomb Bravo. У свою чергу для Airbus вважається також, оці непогані для Airbus, а навіть люди, у котрих є оцей Boeing, вони купляють собі, от як я, наприклад, літають з рудами від Airbus, тому що вони зроблені більш краще. Ну, реалізація просто краща, і вони трошки менші. Ось тут в табличці ви можете знайти всі ціни і назви, котрі я накидав, що скільки може стоїти. Тобто ви можете орієнтуватись, що до 50 тисяч гривень ви можете вкинути в джойстики, якщо вам ця тема подобається. І то, на цьому, друзі, можна не зупинятись, тому що можна ще вручну бачити, як я проєктував і робив кучу джойстиків. У мене там десь 10 моделей вже зроблено, є проєкти, все, я ніяк не дійду до того, щоб викласти і продавати 3D-моделі десь на якомусь сайті. Але, тим не менш, це теж цікаве заняття, котре мене увлекло навіть більше, ніж флайт-симулятори, тому що воно, можна сказати, безкінечне. Я хочу вам зробити пораду від себе, що ви краще літайте в симуляторі, насолоджуйтесь грою, поки у вас є час, тому що під час коронавіруса я все планував, відкладав на потім, думаю, зараз зроблю собі суперкабіну, буду літати, потім я затягнув з цими всіми кабінами, почалась війна, я кудись уїхав, коротше. Нічого я так і не політав толком. Зараз я на стрімах, стараюсь кілька разів на тиждень літати на Боїнгах, Ейрбасах і сподіваюсь дуже скоро на Боїнгу 37. До речі, друзі, хто слідкував за моїми відео доволі давно, я хочу вам сказати, що тема продавати готові джойстики в мене конкретно загнулась, в тому числі через те, що десь тиждень тому була Flight Sim Expo в Лас-Вегасі і там представила китайська компанія, сінгапурська компанія, здається, дешеві джойстики. Отакий джойстик можна бути один придбати там від 100 до 200 баксів або євро. Це дуже дешево, тобто за таку ж ціну, наприклад, я їх продавав, тому що я збираю їх вручну і витрачаю дуже багато на них часу. І також я печатаю пластик, що не зі свого 3D-принтера, а замовляю печать, тому знову-таки дорого. А от продавати 3D-модельки для людей, котрі такі ж фанатики, як я думаю, що це гарна ідея, там 5-10 баксів 3D-модель в інтернет закинув, нічого відправляти не треба. І перед закінченням відео хочу сказати, що у мене продається, давайте я ближче вам покажу зараз. У мене продається ось такий сетапчик, тільки без ось цієї анонсіатор панел. Тобто автопілот для Боїнга і ЄФІС панелька для Боїнга. Ціна десь 8 тисяч гривень, 200 баксів. Вона в мене вже зібрана, вона працююча. Я її продав людині, котра мені їх повернула. Не через те, що вони гавняні, через те, що вона вимушена була поїхати. І я, звісно, як порядна людина, викупив назад. Ну, крім того, мені продали педальки металеві. До речі, педальки за 5 або 7 тисяч металеві бувають. Це окрема тема, тобто навіть можна не ось ці педалі розсматривати за 5200 гривень, а можна в інтернеті знайти, у нас є український виробник Jimmy, котрий робить їх за 5000. Але я їм особливо ще не користувався, тому подивимося. Просто така загальна інформація. Що ж, друзі, на цьому підбиваю підсумки. Від 9 тисяч гривень, якщо у вас нема комп'ютера, ви залітаєте у флайт-симулятор з ноги. Якщо у вас є якийсь хоч мінімальний комп'ютер, за 1700 гривень ви можете літати в симуляторі, або навіть за 1300 гривень ви можете 2 тижні літати в симулятори, нічого не витратити особливо, потім джойстик просто скинути і все, до побачення. Вчора вночі мені написав капітан Кенобі, це ютубер англоязичний, котрий знімає ролики про Microsoft Flight Simulator. У нього на каналі був розіграш PMDG 37. Там треба було написати коментар щодо того, що я порекомендував новачку у Flight Simulator. Я порекомендував щось цікавеньке стосовно джойстиків, він визнав мій комент найкращий, і тепер я чекаю копію Boeing 777-300 Extended Range від компанії PMDG,
Як приз за це просто космос. Цей літак коштує $77.73. Ви тільки вдумайтесь. Я сподіваюся, що все пройде добре, і PMDG мені прийшле цю копію літака, і ми на нього з вами політаємо. Але тим не менш, це ще один доказ того, яке цікаве, різнообразне авіаційне ком'юніті. І дійсно можна зараз в нас складний час відволіктись від всього, що відбувається трошечки, і поглибитись, зануритись в цей світ віртуальної авіації. На цьому закінчується відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі.